Активіст громадської організації «Дорожньо-цивільний контроль» збив пішохода та залишив його помирати. ДТП сталося 29 жовтня о 4:30 ранку на перехресті Правди та Софії Ковалевської. Постраждалого 83-річного дідуся доставили до лікарні, однак від отриманих травм він помер. Водія затримали, ним виявився член організації, яка покликана захищати права учасників дорожнього руху. Подробиці далі у сюжеті. Несу службу на проспекте Правды, получил информацию от дежурного о ДТП, которое произошло на проспекте Правды Софьи Ковалевского, в котором был смертельно травмирован пешеход. Были направлены на обследование ближайших территорий. При обследовании на проспекте Правды возле дома 65 этот автомобиль был обнаружен, на котором имелись повреждения. Автомобіль, який наїхав на пішохода на перехресті проспекту Правди та вулиці Софії Ковалевської, знайшли у 2-3 кілометрах від місця ДТП. Передня частина машини була пошкоджена. Крім того, про недавню трагедію яскраво свідчила кров. Покинувши авто неподалік стоянки, чоловік поїхав. За деякий час повернувся та намагався знищити сліди злочину. Під'їхав Ланов, вийшов чоловік з Ланоса, зняв чашечку, положив машину. И со временем ушел, бросил машину возле нас. Через минут 30-40 подъехал на Ланосе на белом, взял вещи какие-то с машины, сел в Ланос на такси и уехал. А вам эту машину не сдавали на охрану? Нет. Водія таки затримали. Це 29-річний Руслан Бакуменко, активіст громадської організації «Дорожньо-цивільний контроль», яка захищає права учасників руху. Факт того, що він і дійсно є представником цього об'єднання, його голова підтверджує та додає, зі своїх лав Руслана вже виключили. Чоловік спугався, у чоловіка був шок, але це не повинно повлияти на всю організацію, ібо а всі організації судити по одному конкретному случаю не можна. Ми його виключили з рядов. Из членов нашей организации. Надеемся, для нас это будет очень хороший урок, более тщательно проверять на психологическое состояние людей. У салоні автомобіля також знайшли кріплення від відеорегістратора, який, ймовірно, затриманий заздалегідь зняв. Чи зафіксував привид момент аварії, остаточно невідомо. Проте відповідати чоловіку за скоєне все ж доведеться. Стаття 286 предусматриває лишення свободи, ну, на який срок це вже буде определяти слідство. Але в связи з тим, що він ще оставив чоловіка в опасності, є стаття оставлення в опасності, то вона буде діяти як усугубляюча вину. Алина Яковенко, Дмитро Катков. Деталі.